мого дитинства. Моя народилася в Одеській області, в селі, і моя бабуся, і не тільки, вона займалася вугільною від сільськогосподарчих робіт, займалася ткацтвом. Я все бачила, все з дитинства, у нас був верстат. З часом, коли я поступила до навчання в Київській державній культури, на шахтах дихоробівок і художниці, то я вирішила опанувати це мистецтво і свою курсову роботу. Я робила саме килим за давніми українськими традиціями на цьому давньому верстаті. І з того часу я це заняття не покидала. Можливо, 20 різного розміру. Справа в тому, що килими забирають дуже багато часу. Оскільки я ще працюю, викладаю в Миколаївському коледжі, то вільного часу не багато. І, скажімо, останній килим, який вже опинився у колекціонера колекції, займав десь 2 роки мого життя. Це весь мій вільний час. Тому зробити їх так багато, як гончарних виробів, там, для льохмотану, чи з усією повагою, просто неможливо багато. Як виникає візерунок? Візерунок? Ну, джерел натхнення дуже багато. Це можуть бути якісь давні килими, мотиви, орнаменти твої. Це може бути з побаченого, поштовхи з побаченого, якихось флористичних мотивів навіть на моїй дачі, якісь там рослини, квіти. Ну, я ж кажу, що це дуже багато. Навіть інколи це просто кольорова гама підказує от, подальше. Українська, молдовська, турецька, оскільки килимарство прийшло до нас через Балкани, от саме з цих місцин, з Передньої Азії. Але багато. Я хочу сказати, що є така спільна для всіх народів, майже для всіх народів, така база, основа, яка простежується в тюркільській культурі. І ці мотиви ми можемо бачити як в нашій культурі, так, скажімо, рання доба і мексиканська, і північної, і індіанська, китайська культура, давньоєгипетська. Тобто є дещо спільні, це якась знакова культура, пісемність давня. То казати дуже важко, ну, на нашій кафедрі ми працюємо в різних напрямках. Починаємо вчитися на мотивах традиційного народного мистецтва, і це правильно, це розумно. Ми стараємося на досвід наших колег з Японії, з Фінляндії, які свою молодь, дитинство вручають традиціям народного мистецтва, приділяють цьому дуже багато часу. І я ще раз наголошую, що ми починаємо вивчати і вишивку, ткацтво, різні інші види народного мистецтва, саме спираючись на народне мистецтво, як економічне. Але далі розвиваємо і враховуючи їх побажання. Вони можуть робити свої курсові дипломні роботи саме за традиціями народного мистецтва, а можуть робити і сучасні. Thank you.